Продовжується прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов і наступну годину буду з вами працювати я у цій студії. Одразу хочу сказати, що сьогоднішній день та й вчорашній дуже багаті на новини, тому ми за основну тему цієї години взяли корупція в Міністерстві оборони. Для цього, аби обговорити цю тему, ми запросили до нас у студію Юрія Касьянова, волонтер. Я вас вітаю. Здравствуйте. Одразу хочу сказати, що перейдемо з вами щодо розмови. Спочатку хочу сказати нашим глядачам, що є інформація про те, що на сході країни, у зоні АТО, загострилась ситуація. І я сподіваюся, вже є на прямому зв'язку телефоном з нами Наталя Воронкова, волонтер, яка і розповість нам про останні новини зі Сходу. Пані Наталю, чуєте нас? Вітаємо вас. Так, чую. Вітаю. Пані Наталю, будь ласка, коротко, на яких напрямках загострення ситуації і чи є втрати серед наших бійців? Є втрати серед наших бійців. Вчора в нас один загинув хлопець, і навіть сьогодні зранку в нас вже один поранений хлопець. Напрямки, Авдіївка завжди була гаряча, там не було тихо, я там була. І тільки сьогодні вранці повернулася з того. І Мар'янка, ми хотіли заїхати якраз до хлопців на позиції, і ми не змогли цього зробити, бо, знаєте, коли заїжджаєш в Мар'янку і вулиці абсолютно пусті, буквально там півгодини назад ми проїжджали, було дуже багато людей, а вулиця в секунду. Мені це нагадало дуже сильно 2015 рік, коли була обстріляна Мар'янка, дуже сильно, ви пам'ятаєте, там були бої. І от коли люди просто вимирали і ховалися, це дуже нагадувало. Тим більше я знаю, що були попадання і якраз в ту сіру зону, і були попадання поблизу позиції хлопців. Треба нагадати, що позиції хлопців дуже близько знаходяться у Мар'їнці поряд з жилими кварталами. Як ви гадаєте, з чим це... Чуєте нас, Наталю? Тому що зв'язок пропадає. Скажіть, як ви гадаєте, з чим це пов'язано взагалі, таке загострення ситуації? По-перше, за даними розвідки були дані 2 дні тому. Я знаю, що було створення військ з цієї сторони, як проти, скажімо так, Мар'янки у тих районах. Але коли вони обстрілюють, коли мені жінка, яка живе в Мар'їнці, розказує, що в неї дитина сиділа за комп'ютером і дивилася мультики, і в неї хлопці полетіла біля вуха, а в дивані зупинилася ще одна куля, там, де вона гралася з дочкою. Вибачте, але це вже просто для них знову починається, я ж кажу, знову якесь таке дежавю повернення до 2015-го. Поки що не дуже сильне, але це вже і дітям страшно ходити до школи. Ми не забуваємо, що в нас школа друга знаходиться якраз вздовж дороги між Мар'їнкою і Красногорівкою, та яка місцевість прострілюється, бо вже неодноразово, і наша машина, коли там проїжджала, були постріли якраз в наш бік, а це зовсім біля школи. Дякую вам дуже, Наталю. Наталя Воронкова на прямому зв'язку була з нашою студією, волонтер. Бережіть себе, Наталю. Я сподіваюся, що в разі якоїсь ситуації матимемо змогу до вас ще дзвонитися і дізнатися від вас оперативну інформацію. Поки що завершимо з оперативної інформації зі Сходу. Пане Юрію, хочу почати нашу розмову з фейсбук-посту, який зробила Лариса Сарган, речниця Генеральної прокуратури України. Вчора вона закинула. От хочу вам зачитати. Якщо можливість, попрошу наших режисерів вивести це на екран. Цитую. Військовою прокуратурою Дарницького гарнізону спільно з Головним управлінням по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю СБУ під час отримання хабара у сумі $3000 затримано одного з начальників відділу Генерального штабу Збройних сил України, полковника, який вимагав та в подальшому отримав від громадянина К неправомірну вигоду за погодження дозволу на проведення еколого-геологічного обстеження території військової частини з метою встановлення осередків нафтохімічного забруднення та проведення відновлювальних робіт одним з приватних підприємств. Кінець цитати. Ось таке написала Лариса Сарган. Пане Юрію, не хочеться зараз видумувати якесь розумне питання, просто хочу почути вашу думку. Ви, я нагадаю нашим глядачам, для тих, хто не знає, що відомо як гострий критик влади. І тому цікава ваша думка стосовно цього приводу. Тому що останнім часом якось дуже часто ми бачимо у стрічці новин саме інформацію, яка стосується корупції у Міністерстві оборони України. Вас интересует, что я думаю по поводу этих $3000? Или вообще? Зараз саме про $3000, потім продовжимо. Тут ще купа корупційних штук є.
нарив в інтернеті? Ну, $3000, безусловно, это очень маленькая сумма для коррупционера из Генерального штаба или из коррупционера из Министерства обороны. Дело в том, что за все годы независимости мы консервировали в армии систему круговой поруки и коррупции. Лучшие офицеры ушли из армии еще где-то в 90-х, на рубеже 2000-х годов, когда стало понятно, что армия не нужна Украине как государство, является только атрибутом, поэтому те отличники боевой политической подготовки, талантливые офицеры ушли в бизнес, ушли в политику, ушли на дипломатическую службу. И в армии остались те самые двоечники, троечники, которые не могли себя найти в гражданской жизни, ну и которые присосались к потокам, потому что воровать много ума, как правило, не надо. Надо просто сидеть на определенном месте, где мимо тебя проходят эти потоки, и делиться с теми, с кем положено делиться по службе. Я еще в 2014 году говорил, что в Генеральном штабе надо через одного ставить к стенке. Это, конечно, такое гиперболизированное понятие, оно условное, но, конечно же, у нас очень много людей в высших эшелонах военной власти, военного ведомства, которые привыкли жить за счет государственных средств, проходящих мимо них. Начиная с мелочей, это касается командиров воинских частей и начальников департаментов, заместителей министров и самих министров, которые были у нас все эти годы. Начиная с мелочей, допустим, выделяются деньги на ремонт казармы. Эти деньги не обязательно крадутся, они могут направляться просто в нужную фирму и оттуда уже выниматься. То есть жена командира части организует фирму строительную, через которую как прокладку проходят эти деньги. Стройматериалами забирают деньги. ГСМ, горюче-смазочные материалы, то же самое крались и крадутся до сих пор повсеместно. Если говорить о топ-коррупции, потому что топ-коррупция, она наиболее резонансная и интересует общество, то, безусловно, вы понимаете, когда Министерство обороны закупает на сотни миллионов гривен горюче-смазочные материалы, там, лес, еще что-то, ткани какие-то, то здесь накрутка в цене там, несколько процентов приносит огромные барыши тем людям, которые занимаются такого рода закупками. Я не готов обвинять конкретных людей. Вот в деле Павловского я хотел бы, чтобы все-таки разобралось следствие и суд. И, возможно, там будут другие эпизоды коррупции, а, возможно, его оправдают. Но то, что коррупция в Министерстве обороны присутствует, это 100%. И коррупция большая, особенно сейчас, когда это ведомство закрыто. Нам говорят, война, поэтому вы не обязаны знать, вы не должны знать много того, что там происходит. Нет гражданского контроля. То все это приводит к тому, що корупція чувствує себе прекрасно в Міністерстві оборони. Ось продовження ваших слів. Українська правда вчора написала, також попрошу режисерів зараз вивести цей текст на екран. Суд відпустив Трофименка під особисте зобов'язання. Коротко зачитаю зараз цю новину. Солом'янський райсуд вчора відпустив затриманого інвестора компанії Trade Commodity Володимира Трофименка під особисте зобов'язання і зобов'язав надіти електронний браслет. До чого я це веду? До того, що знов ж таки дуже гучно все, можна сказати, вистрілило. Корупційні схеми, 149 мільйонів гривень. Все, іначе бачимо боротьбу з корупцією, але якось воно поступово по сходинкам скочується назад. Того відпустили, про те забули. До речі, я от певен, що зараз глядачі нас дивляться, і вже всі забули про того директора Львівського бронетанкового заводу, який встановлював старі двигуни замість нових на танк. Да? От питання до вас. Що взагалі відбувається? Чому так помпезно починаються ці от розкриття цих корупційних схем, а потім поступово про них якось забувають? Ну, що це таке? І це, до речі, не лише Міністерство оборони стосується, але враховуючи те, що у нас така тема, от говоримо саме про Міністерство оборони. Ну, понимаете, в каждом случае надо разбираться отдельно. То, что касается там, старых двигателей на танке, то у нас новых танковых двигателей просто не может быть. Они могут быть новыми по факту покупки их с завода, они могли лежать на складе и из того, что прошло много времени, считаться уже старыми. Но где взять новые? То есть в каждом конкретном случае надо разбираться отдельно, и я не уверен в справедливости обвинений в адрес директора Львовского завода. Но, безусловно,
сам откат назад в этих коррупционных делах свидетельствует о том, что и прокуратура, и суды, и власть как таковая, я имею в виду политическую составляющую нашей власти, она заинтересована, чтобы эти факты не имели продолжение, чтобы эти люди не были осуждены, и чтобы не всплыли другие факты. Почему? Потому что ну, не может замминистра обороны один или вдвоем там, с начальником департамента украсть почти 150 миллионов гривен и ни с кем не поделиться. Так не бывает. Никто им не разрешит. Не для того их ставили на эти посады, чтобы они просто себе домой принесли там, по 70 с лишним миллионов гривен и жили припевающе. Безусловно, если они это сделали, то они получили только небольшую часть, должны были получить только небольшую часть из этих денег. Остальные деньги расходятся по системе. Есть вышестоящее командование, есть кураторы из адміністрації президента, есть сам президент, в конце концов. Пане Юрію, продовжимо цю тему. Зараз у нас на прямому зв'язку телефонному Юрій Бірюков, радник президента України, помічник міністра оборони. Пане Юрію, чуєте нас? Да. Вітаю вас. Як ви вже зрозуміли, у нас зараз в гостях Юрій Касьянов, волонтер. І от ви, напевно, чули вже розмови, що ось дуже багато таких помпезних корупційних відкриттів стосовно от корупції в Міністерстві оборони. Цікава ваша думка. Чому? Я теж саме питання ставлю, що є Юрію Касьянову. Чому так помпезно все починається, але врешті-решт про це все забувають? Це я веду до того, що вчора от відпустили Трофименка під особисте зобов'язання. Цікава ваша думка. Ну, может быть, потому что не стоит помпезно начинать какие-то телодвижения, не доводя это дело до суда и до приговора. Может быть, стоит чуть менее помпезно объявлять о каких-то страшных коррупционных схемах и о потенциальном воровстве 150 миллионов гривен, хотя, в общем-то, это деньги, которые перечислялись с единого казначейского счета в Министерстве обороны на расчетный счет той фирмы, которой платили и все остальные деньги. Но если у Национального антикоррупционного бюро, у специализированной антикоррупционной прокуратуры, ведь у них же наверняка по определению суда есть доступ там, к платежам, наверное, этой фирмы. Но, может быть, они покажут, как эти 150 миллионов куда-то делись, потому что по факту Министерство обороны топливо-то получило. Ну, то есть я знаю истории там до военной, до революционной, когда еще были разрешены предоплаты там и так далее, когда просто загоняли деньги на какие-то там фирмы однодневки предоплатой. И потом эти деньги там через конвертационные центры там снимались, воровались. В данном конкретном случае у нас сейчас предоплата практически запрещена для Министерства обороны, и Министерство обороны платит по факту. Но, соответственно, топливо было получено. Деньги были перечислены не фирме однодневки, не новой фирме, а все той же фирме, которая поставила весь объем топлива. На этом всем фоне говорить про воровство денег, ну так может суд сначала определить, что воровство таки было. Потому что фактов сейчас нет. Есть громкие пафосные заявления. Ну, окей. Ну, пане Юрію, тобто я правильно розумію, ваша думка та, що корупції зараз немає в Міністерстві оборони? Нет, никогда такого не говорил. Это было бы глупо говорить о том, что коррупции нет. Коррупция наверняка есть. Только давайте с ней реально бороться, а не пафосно заявлять. Пане Юрію, нагадаю, що у нас Юрій Касьянов в студії. Я хочу зробити таку свою комутацію. Пане Юрію, чи маєте питання до пана Бірюкова? Ну, я просто хотел прокомментировать, что те, кто занимается бизнесом в Украине, знают, как можно переправить деньги на какую-то фирму, получить товар, легально отправить деньги, легально получить товар, потом эти деньги отправятся на третью фирму, на четвертую фирму, и потом, в конце концов, осядут в карманах чиновников и заинтересованных лиц. Поэтому только тот факт, что Министерство обороны получило топливо, не говорит о том, что не было коррупции и не было воровства. Опять же, я говорю о том, что должен разбираться суд, должно разбираться следствие. Угу. Пане Юрію, ви ще... Ну, так мы говорим об одном и том же. Суд должен разобраться. Ну, да, абсолютно за.
Дякую вам дуже. Дякую дуже. Нагадаю, Юрій Бірюков, радник президента України та помічник міністра оборони, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Повертаємось до нашої студії. Я одразу хочу нагадати нашим глядачам, що в ці хвилини продовжується точніше антикорупційний мітинг під стінами Верховної Ради України. Наші журналісти там нині працюють. Впродовж наступних хвилин до кінця цієї години очікуємо на прямі включення з під стін Верховної Ради. А зараз повертаємось до розмови у студії. Нагадаю, це Юрій Касян, у нас волонтер в гостях. Пане Юрію, треба розбиратися, сказав пан Бірюков. Але, знову ж таки, от хочеться більш чітко почути від вас вашу думку стосовно того, а як розбиратися, якщо все ж таки, врешті-решт, все доходить до того, що когось відпускають або когось не відпускають? Ваша думка, чого очікувати від цього затримання вчорашнього гучного на $3000, наприклад? Ну, на самом деле, я говорю еще раз, цифра $3000 совсем небольшая. И ожидать чего-то не приходится. Ну, как бы, если этот чиновник, этот полковник или генерал, он на плохом счету у вышестоящего командования, если он с ними не делился где-то, если он попал в опалу, то его могут, как у нас говорят, сдать и посадить. Ну, это максимум, что можно ожидать, но это не приведет к системным изменениям в Министерстве обороны, к борьбе. Это не свидетельствует о системной борьбе с коррупцией. Для того, чтобы побороть коррупцию в Министерстве обороны, надо начинать с самого верха, начинать с начальника генерального штаба, с министра обороны, с их замов, с администрации президента, потому что администрация президента и в одном, и в другом ведомстве, я имею в виду генеральный штаб и Министерство обороны, так же, как и Национальная гвардия, назначает кучу военачальников, начальников департамента. Их не может назначить министр обороны. Скажем, ну вот министр обороны Полторак. Честный человек. Я допускаю это в эфире, потому что пока суд ничего не решил, мы не можем говорить, что тот или иной честен или нечестен. Но он не может назначить себе зама. Он не может назначить начальника департамента. Вот этими назначениями занимается у нас президент, администрация президента, которая все в стране контролирует. Соответственно, в армии, как нигде в другом месте, рыба гниет с головы. Поэтому если начальники сами коррупционеры, то коррупцию победить в армии невозможно. Должны быть люди с чистыми руками, которые придут туда. Нам нужно всю эту верхушку буквально убирать. Она бесталанная, она проигрывает сражения, она позволяет сгорать складам с боеприпасами тогда, когда у нас нет боеприпасов, нет заводов для производства боеприпасов. Она погрязла в коррупции. Она не проводит реальные военные реформы. Их просто надо убирать. У нас за время войны появилось множество, они были, но они окрепли, они почувствовали свою силу, молодых офицеров, которые готовы, имеют опыт, знания, совесть и чистые руки для того, чтобы возглавить ключевые посты в Министерстве обороны, в Генеральном штабе. И только таким образом можно победить коррупцию. Потому что нельзя, заведомо зная, что в этом улье все пчелы плохие коррупционеры, практически все, нельзя какими-то разовыми акциями, пускай на $3000 поймали за коррупцию на $3000, либо на 150 миллионов гривен. Нельзя победить коррупцию, потому что они все равно будут продолжать это делать. Какую вы зарплату им не назначите, как вы их не халите, какие награды им не давайте, они привыкли воровать. Их надо просто убирать от кормушки. За все это время независимости, у нас коррупционеры очень сильно окопались в военном ведомстве. Наверное, никакое другое ведомство не может этим похвастать, потому что в военной структуре назначали людей, которые растут по служебной лестнице. Не каких-то гражданских с улицы, как, скажем, там, в Министерстве здравоохранения или просвещения или где-то еще. Это люди, которые росли. Они росли в коррупционной среде, они сами являются олицетворением коррупции. Их просто надо убирать. Только такой способ можно победить коррупцию. И не надо этого бояться. Не будет хуже, будет только лучше. Свого часу у Мінобороні зайшов десант волонтерів, який мав там зробити реформу. Чому цього не сталося? Почему это должно было случиться? Люди с улицы, пришедшие, волонтеры, ну вот я тоже в это время активно занимался волонтерством.
И у меня был армейский опыт, я достаточно долго служил в армии как офицер, но я не считал возможным проводить какие-то реформы в Министерстве обороны, потому что у меня не было такого опыта работы, аппаратной работы, работы с какими-то государственными документами, работы в государственных структурах. И тут набирают людей, которые привезли на фронт, там, возили месяц-два носки, трусы, тепловизоры и говорят, они будут делать реформы. Волонтерский десант, по сути, послужил прикрытием для дальнейшего консервации системы, продолжения дерибана, но после работы, во время работы и после работы волонтерского десанта нам сказали, что да, вот смотрите, мы там новую форму ввели, новые носки, новые трусы. Извините, вы сделаете новую ракету, тогда будем разговаривать. Это вообще ерунда. Форма меняется в каждом ведомстве, ну, наверное, раз в год или раз в 2 года. Ничего существенного не произошло. Угу. Дивіться, от ще моє питання таке. Мають бути професіонали всюди, але з системи або новачки, або люди без досвіду. Як взагалі такому бути? Як взагалі дати можливість новим людям зайти у те ж саме Міністерство оборони, якщо вже там всі по своїх місцях? Еще раз говорю, армия зависит от начальника, единоначалия. Если рассмотрим гипотетическую ситуацию, у нас есть честный, талантливый военачальник, министр обороны или начальник генерального штаба, тут разделение весьма условное. У нас недоскональная организация военной машины в нашем государстве. Они часто дублируют функции друг друга. Это опять же является основанием для коррупции какой-то. Ну, допустим, у нас есть грамотный военачальник, который говорит, я хочу реформировать армию, я умею, я знаю, как это сделать. Ему доверяет общество, ему доверяет вышестоящее военно-политическое руководство страны. У него есть план реформ. То, безусловно, когда он получит это кресло главного по военному ведомству, и опять же, или министр обороны, или начальник генерального штаба, он подтянет сам людей с низов, с серединки военного ведомства, грамотных офицеров, командиров, которые будут поставлены на ключевые посты и смогут стать локомотивом этих реформ. В армии, если начальник вор, то он тянет под себя воров. Его окружают воры. Если начальник талантливый командир, то он тянет талантливых к себе. Это тут все просто. Дивіться, а от невже у Міністерстві оборони України все так погано? Все ж таки нам там кажуть, закуповується нове озброєння, розробляють нові якісь там військові машини. Невже так все погано? От теж цікаво почути вашу думку стосовно цього. Да нет, ну конечно не все так плохо. Во-первых, в Министерстве обороны, как и в любом другом ведомстве, работают и честные люди, и наверное, в процентном отношении есть какой-то такой важный процент, который может быть ядром в дальнейшем для реформы этого Министерства обороны. Это безусловно. Безусловно, Министерство обороны за 3 с лишним года войны, сначала с помощью волонтеров, неравнодушных людей, теперь само научилось что-то делать. Не просто сидеть на потоках, их канализировать для себя, для вышестоящего командования. Надо что-то делать полезное, важное для того, чтобы войска могли воевать. Нужна и форма, нужны и боеприпасы надо подвозить, надо обеспечивать теплом, дровами, топливом на зиму, там, шинами и так далее. Надо покупать какие-то образцы вооружений, заказывать их, надо разрабатывать технические условия. Все это делается, безусловно, но поймите, для воюющей страны это очень мало. Очень мало. Мы не построили армию там, образца, израильского образца, немецкого образца, швейцарского образца. Мы восстановили старую советскую армию в ее поздней итерации, когда она уже загнивала. Вот в этом состоянии мы ее восстановили. Да, у нас есть старая поздняя советская армия. У нас есть более-менее работающие тыловые службы, но этого абсолютно недостаточно. У нас грозный противник, который перевооружается постоянно, который развивает свою военную машину. Я один пример приведу. У нас в год закупается, там, допустим, 20-30 беспилотников для армии, которые, как правило, лежат на складах. Россия закупает порядка 1000 беспилотников для армии. А я уже не говорю про вертолеты, самолеты, орудия и так далее. Когда у нас говорят, вот президент передал, типа президент сам купил и сам передал, или сам сделал какие-то там танки, опять же пиар для армии, но это капля в море. Это абсолютно капля в море. Об этом даже говорить стыдно, потому что есть техника, которая постоянно изнашивается, погибает в боях, ломается и так далее. И если
Вместо 100 грузовиков, сломавшихся, сгоревших, потерянных в боях, мы получили 100 новых. То о чем мы дальше говорим? От ви кажете, що дуже мало робиться під час військового стану. Але чому? Чому саме так відбувається? Невже там Порошенко, і там інші головнокомандувачі, вони цього не бачать? В чому проблема? Знову ж таки, на вашу думку. Неспособности высшего военно-политического руководства управлять страной в целом и ее военной организацией в частности. Они не готовы вообще нести ответственность за войну, воевать. Они не военные люди, они не патриоты до той степени глубины души, чтобы этим заниматься. Они просто случайно получили власть. Получили власть случайно, потому что владеют медиаресурсами, финансовыми ресурсами. Потому что когда-то при советском режиме они занимали какие-то должности, были близко или оказались близко при Кучме, Кравчуке и так далее, нахапали кучу собственности, использовали эту собственность, конвертировали ее во власть, чтобы получить еще больше денег и собственности, но они не воители, они не реформаторы. Они не грамотные администраторы. Понимаете, человек, который управлял Винницким рынком, не может управлять страной. Это нонсенс. Он должен иметь какое-то образование базовое, он должен быть кандидатом наук, он должен иметь какие-то идеи экономические, как преобразовать страну, а не давать пенсионерам по 150 гривен для того, чтобы победить на следующих выборах и дальше грабить страну. Это нонсенс. Теж цікава ваша думка. Чому, як так культурно сказати, зам'яли питання з Калинівкою? Дуже гучна справа. Дуже гучна справа. Але знову ж таки, останні дні я жодної новини у стрічках не бачив. Понимаете, если бы у нас был бы сталинский режим, то давно бы все забыли про Калиновку, а всех ответственных просто расстреляли бы. Если бы у нас был нормальный светский западный режим, то, безусловно, это имело большой резонанс в обществе, и, по крайней мере, эти люди бы ответственные, начальник генерального штаба, и министр обороны, и, возможно, сам президент, потому что не первый уже склад горит, подали бы в отставку, потому что президент отвечает за всю силовую составляющую в стране. А так как в нашей стране важен не профессионализм как таковой, не талант военачальника как таковой, не его даже глубина ответственности за эти склады, а важна личная преданность президенту, потому что президент больше всего боится, что он потеряет власть, и поэтому ему нужны преданные люди в Министерстве обороны, в Генеральном штабе, в Национальной гвардии, потом он их и назначает. Поэтому все это замнут, и даже если сгорят еще 10 складов, Муженко он не сдаст. Пане Юрію, повернемось до цієї теми. Мені підказують, що у нас є стрім з-під стін Верховної Ради. Хочу запитати у наших режисерів, чи маємо ми можливість зараз послухати нашого журналіста? Чи маємо ми включення пряме? Тут ви можете бачити давайте біля подивимось. Верховної Ради дуже багато поліції. Це Національна гвардія, це Національна поліція. Тут ви можете бачити одне із наметових містечок. Тут знаходиться близько семи палаток, в яких люди сьогодні ночували. Зокрема, ми можемо бачити написи «Рух нових сил Київщини». Ми можемо бачити прапори цієї політичної організації. І безпосередньо зараз ми поспілкуємося з кимось із учасників акції, запитаємо, чому вони тут. І зараз, на секунду. Доброго дня, телеканал ЛТР, ви у прямому ефірі. Розкажіть, як особисто ця акція стосується вас? Як нас, ми організатори цієї акції громадянський рух «Холодний Яр», українці повертаються. Не тільки ми організатори, ми співорганізатори. Наша мета – змінити систему, а саме партійно-олігархічну систему на систему вічову в мережі територіальних громад. Будь ласка, чекаємо, що народ підійде. Українцям уже набридло оця брехня, оця маніпуляція постійна, як вони забули, що ми живемо в той час, коли правдиве слово вийшло з-під контролю владу маючих.
і вони не можуть нас одурити. Дуже дякую. Як вас звати? Представте. Мене звати Любарець Василь, Радіївський, тому що я організовував Радіївську ходу в свій час, з якої розпочинався Майдан. Дуже дякую. Отже, ви могли тільки що почути думку одного із учасників акції, чому він тут знаходиться. Далі ми вам зараз покажемо безпосередньо вулицю Грушевського. У ній на вулиці Грушевського декілька десятків великих наметів. Зокрема, там знаходиться штаб, там знаходяться активісти із батальйону Донбас. Зараз ми вийдемо на вулицю і ви зможете це все побачити. Тобто ось зараз ми перебуваємо на вулиці Грушевського. Ви бачите, що тут в принципі дуже людно. Тут є генератор, тобто люди мають який-не-який зв'язок, світло. Ось позаду мене ви можете бачити чергу. Це тут розташована польова кухня. Тут, наскільки я розумію, людей кормлять. Давайте подивимось, що тут є. Доброго дня, телеканал АТR, ви у прямому ефірі. Доброго дня, телеканал АТR у прямому ефірі. Розкажіть, чим годуєте людей, що тут? Ну, от тільки що і їдять. Каша гречнева з тушонкою і чай такий, ну, з присмаком. Ну, гарячий, коротше, напій. Ну, На всіх вистачає? Ну, складно сказати. Багато людей приходять, може і трошки не вистачає. Ну, повну цю зарядку робимо на все. А розкажіть, де берете воду, продукти? Ну, як люди приносять, ну і плюс тим громадським організаціям, що започаткували все це ж гроші. Я перепрошую. Ні, ви перейдете, ну через кухню. Так, як ви бачите, не пропускають через кухню людей. Тобто і оптом та дрібним закупляють ці громадські організації, ну, за рахунок внесків благодійних. От і нормально, бо тут був 112, прямий. Як вас звати, скажіть? Позивний Зорян. Дуже вам дякую. Отже, ви почули думку одного з учасників акції «Позивний Зорян». Він розповів нам про те, що готують чай, готують їжу, кашу. Тобто на всіх вистачає. Продукти вони беруть, продукти їм дають активісти, які безпосередньо створили окремий фонд. І зараз ось ми підходимо, ви бачите, один із кордонів. Це кордон активістів, які стоять прямо напроти Національної гвардії. Там ви можете бачити забор, периметр, який з боку готелю Київ. Він з боку готелю Київ. І ось ви можете бачити, зараз ми обійдемо і покажемо, як це виглядає. Ось дивіться, ось так от виглядає ця імпровізована оборона охоронців. Зараз ми підійдемо та поспілкуємося. Давайте підійдемо до когось. Доброго дня. Доброго дня. Телеканал АТR, ви у прямому ефірі. Розкажіть, чим безпосередньо ви тут займаєтесь? Ми запобігаємо спробам силових і правоохоронних органів ліквідувати наше наметове містечко, а також запобігаємо спробам провокаторів зайти на територію і також сприяти діям влади по забороні вільного волевиявлення людей. Чи були сьогодні якісь, можливо, сутички чи штовханина? Так, пару разів були спроби не пропускати людей, які проносили сюди спальні мішки, каремати та інші предмети, такі необхідні для наметового містечка. Підходили спецпідрозділ поліції, який був готовий відтіснити нас, але дякуючи втручанням народних депутатів та інших поважних осіб та заздалегідь спланованим нашим діям вдалося цього запобігти. А я бачу, ось у вас щити. Звідки вони у вас? Це наші щити, заготовлені заздалегідь.
Так. Дуже дякую. Як вас звати? Позивний Джон, боєць батальйону Донбас. Дуже дякую. От щойно ви могли почути позивний Джон, боєць батальйону Донбас, який тут один із охоронців периметру. Зараз ми можете бачити забор, який перегороджує вулицю Грушевського біля готелю Київ. Тут чергує поліція, Національна гвардія. Ви можете бачити автомобілі. З цим стрімом, я нагадаю, Віктор Пономарьов, кореспондент телеканалу АТР, був з нами на прямому зв'язку. Лишається до кінця ефіру вже менше 3 хвилин. Пане Юрію, цікаво почути вашу думку стосовно побаченого. Як бачимо, наметом містечко, чаєм годують, кашею гречаною і так далі. Ваша думка стосовно цього мітингу взагалі? Воспоминания о Майдане сразу нахлынули. Ну, я не был на этом митинге, не дежурил этой ночью. Я не поддерживаю те требования, которые выдвинули под красивым таким лозунгом «Большая политическая реформа». На самом деле надо требовать гораздо большего, надо требовать отставки этого президента, этого правительства, надо требовать новых выборов, нужно требовать посадок. Нам нужен не один антикоррупционный суд, нам нужны справедливые суды в каждом районе, и люди должны избирать этих судей. Нам нужно определиться с войной на Востоке, как мы ее хотим закончить поражением либо победой. И нам надо понимать, как мы будем возвращать Крым. И об этом не стоит вопрос на этом митинге. И поэтому в этом плане он мне мало интересен. Если он перерастет в нечто большее, тогда, я думаю, больше людей подтянутся туда. И я бы хотел, пользуясь случаем, поблагодарить тех командиров полицейских подразделений и Национальной гвардии, об этом мало говорится в эфире, которые не допустили столкновения. На самом деле, мы прекрасно понимаем, что власть хотела бы, наверное, этой ночью разогнать митинг, или там и вчера, и, может быть, даже сегодня будут, наверное, попытки отдать такие приказы. И следующей ночью, но так же, как и на прошлом Майдане, есть всегда грамотные офицеры, патриоты и рядовые исполнители, которые не ведутся на такого рода провокации власти и не допускают кровопролития. Это очень здорово. Я вам дуже дякую. Дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Я дуже дякую нашим глядачам, що були весь цей час з нами. Будемо вже завершувати, тому що ефірний час у нас обмежений. Юрій Касьянов у нас був в гостях сьогодні, волонтер. І хочу одразу сказати, що далі ефір телеканалу АТР буде ще цікавіший. Зараз вже за 5 хвилин будуть новини з Аман. Потім у студії лайв буде Аліна Блохіна. В неї в гостях буде сьогодні Юрій Тендіт. Тож ефір продовжується. Залишайтесь з нами і дякую, що нас дивитеся, нам довіряєте.